В одній з громад Дніпропетровщини опікуються харчем для військових. Сотні відер картоплі, десятки кілограмів моркви, цибулі, буряка та кабачків. Такий цьогорічний урожай у жителів Новопокровської громади. Однак збирають його не для себе, а для наших воїнів. Кожен засадив свою землю як ніколи. Плодоносять навіть шкільні городи. І зі свіженьких овочів та фруктів готують випічку та консервацію для захисників. Асортимент не поступається коморі доброї господині. Як люди об'єдналися та що вже є готового, дивіться далі в сюжеті. Це, як нам сказали, вже остання ходка. Разом з цією картоплею всього 200 відер, а ще в засіках 50 кілограмів моркви, цибулі, буряка. Урожай відправляється не по хатах, а до шкільної їдальні. Саме вона стала центром переробки готової продукції. Ось ці помідори та огірки консервували вчителі, а до того ціле літо пильно працювали, аби засадити 11 шкільних городів. Кинули клич для того, щоб обробити землю, кинули клич для того, щоб зібрати насіння, ну і вирішили посадити. Весь процес дотримувався на протязі літа, це були виконані і прополювання території неодноразово, це і обрискування картоплі там і інших кущів, а результат ми маємо дуже добрий. У Новопокровській громаді 8 тисяч місцевих жителів і майже 600 переселенців. На землі порається ледь не кожен, зате тепер добрий результат. Коли ми результат своєї роботи зараз бачимо, ну, милуємося тим, що виросло на наших огородах. І на даний час вже більше тисячі банок за консервовану продукцію різні. Десь 600 – це в нас огірки, помідори, кабаки, десь 50 баночок варення, салати, 300 літрів томатного соку, заправи до борщів, тому що ми для наших воїнів також готуємо смаколики, і якщо брати попередній період, то до 3 тонн ми передали оцих наварів різних. На спільну перемогу працюють усі – і фермери, і місцеві, і кожний заклад освіти. Дитсадок консервує різноманітні соки. Вже є сотня літрів, не пустує жодний клаптик. Помідори висадили навіть на клумбі. Вдається все, кажуть господині, бо роблять разом. А сила в єдності. Це і технічний персонал, це і жителі села, які приєднуються до нас постійно. Постійно готують випічку смачну, смаколики, консервують різні продукти харчування, тушонку, і направляємо її ми для воїнів Збройних сил України. Завжди ми готові прийти на допомогу, і наша випічка зроблена з любов'ю і наближає на крок до перемоги. Працюватимуть, кажуть, у громаді аж до перемоги України, бо нашим захисникам потрібен надійний тил. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».